Наталя Забіла, казка «Вовк і семеро козенят». До кози мої, до хати, з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, і в ворота стукотить. «Відчиніться, відмикніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла». Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз думає козляток, проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. «Відчиняйте, козенята, я несу вам молоко! Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така!» Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте, но, скоріш!» А козлята: «Ми не проти, не злякались хижака». Відімкнули враз ворота, та як випустять Рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув, та з переляку як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти: «Ну і Рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти». Тут і казочці кінець.